Кривава драма на біблейний мотив розігралася у невеликому селі на Сумщині. Просто на очах у рідної матері 34-річного сина гамселили, наче боксерську грушу. Волочили по хаті, доки він заливався кров'ю. А потім майже добу старенька змушена була дивитися, як її нащадок умирає від жахливих ран. Швидка забрала нещасного тільки наступного дня. Він загинув дорогою до лікарні. Але ж чому пенсіонерка хоча б не спробувала вступитися за сина або покликати допомогу? І до чого тут притча з Євангелія? Сповідь з перших вуст насправді вражає. У машині швидкої просто на руках у медиків помер 34-річний чоловік. Таке повідомлення отримали поліцейські. Лікарі розповіли, що загиблий страшенно понівечений. Очевидно, що не без криміналу. Забирали ж нещасного уже в агонії з його рідного дому у селищі Знов-Новгородському. Там копів зустріла старенька мати чоловіка. Отак подушка, він так лежав. Старенький диван буквально просочений кров'ю. Враження таке, що нещасний Денис помирав тут довго і болісно. Мати-пенсіонерка знизала плечима і підтвердила, так і було. Син сходив кров'ю майже добу, а перед тим його тут таки і забивали. Так, так і там так. Кров пішла кругом. Не підняв, я тут сидів. Я подушку, і сюди їх. Я поки спати добігла, а він підійшов. Справжній шок. Невже мати спостерігала, як убивають її рідного сина? Чому тоді бодай не спробувала завадити катові? Або хоча б одразу викликати швидку? Він ще пролежав у себе в будинку майже добу, після чого близькі побачили, що в нього досить поганий стан, викликали швидку і вже в швидкі допомоги потерпілий помер. Дізналися причину смерті, це стала травма голови. То хто ж так понівечив Дениса? Уявіть лише, його рідний 52-річний брат Олександр. Чоловік розповів, того фатального вечора молодший приповз додому на бровах. Йому би вкластися спати, так ні, почав шпиняти домашніх і ганяти по хаті чортів. Батюча, люди, він рвався куди тут постійно. И разговаривал с этими чудесами. Он рвется. Я, Денис, пошли. Вот здесь заряжаю духовку. Это мать видела все. Вдвох буяна наче вклали. Так, кажуть рідні, тривала тиша якихось кілька хвилин. Опять дверь раскрывается, опять идет. Он хочет ударить, я не даю. И я наношу удар очень сильный. Ему в лицо. Зуби, кров. Вбивати, каже, й на думці не було. Сподівався, відіспиться молодший та й по всьому, але перестарався. Тепер найближчі 10 років Олександр із клеймом Каїна братовбивці може провести за ґратами. Старенька ж мати, поховавши одного сина і відрядивши другого у тюрму, лишиться у родинному домі сама.